Людина випала з вікна 9-го поверху. Трагедія сталася вдень на мікрорайоні 5-й Зарічний. За інформацією Криворізького відділу поліції, чоловікові було 35 років. Нагадаємо, два дні тому з 4-го поверху будинку по вулиці Сержанта Рзянкіна також випав молодий чоловік. Нині він – пацієнт травматологічного відділення 2-ї міськлікарні. А поліція розслідує справу про доведення до самогубства. Що спричинило трагедію сьогодні, відповіді також шукають правоохоронці. 23 жовтня в день до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Покровського району з 9-го поверху одного із будинків випав чоловік. Потерпілий чоловік 1984 року народження від отриманих травм помер на місці. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини даної події.